Подивіться, що відбувається в Російській Федерації. Вони навколо Москви зараз будують вежі, на які ставлять що? Панцир. І панцир, знаходячись вище кромок дерев, починає бачити якісніше і працювати. Тобто дистанція роботи збільшується для перехоплення безпосередньо повітряних цілей. Тому що з землі він працює погано. В Сирії він гатив, позирає птахів. Купа відео є в телеграм-каналах, коли, наприклад, відбувався прольот мимо повз наші дрони тих же самих панцирів.